У 14-летней Саши сотрясение мозга и многочисленные забои. А 13-летней Алене повезло меньше. У нее множественный закрытый перелом бедра. Лежа на больничной койке, Алена рассказала, не помнит ничего, кроме удара. Я в законе, когда люди начали сходиться, первую помощь надавать. В тот день Алена со своей подругой Сашей возвращалась домой из магазина. Им пришлось идти по обочине просто потому, что тротуаров в селе нет. 4 часа пішла дитина в магазин, 5 я до неї вже дзвонила, вона трубки не брала, вона десь 20 минут 6-го позвонила мені, сказала, що її збила машина і виключилась. Чоловік поїхав вперед дитину шукати, я ззаді бігла. Прийшла, бачу, там люди, дитина лежить на снігу. По словам очевидцев, за рулем був їх 40-летній односельчанин. З місця происшествия мужчина скрився. Водія не було, водій втік, покинув дітей. Він же ж бачив, що він дітей таке зробив з дітьми. Він дивився дітям в очі, підходив, дивився, чи вони живі, чи мертві, і сів в машину і виїхав. Вот место, где произошло ДТП. Мама пострадавшей девочки Саши, Виктория, поделилась подробностями аварии. 0,90. Діти йшли з магазину звідти, по під край дороги. На них наїхала машина. Розкидало їх, ну, одна дитина відлетіла туди, в ту сторону, а моя дитина, Саша, відлетіла на проїжджу часть. Машина здала назад, дитина злякалася, що подумала, що він на неї зараз наїде ще раз. Почала відповзати, відповзла туди, на той край дороги. Коли я сюди прийшла, одна дитина нерухома лежала тут, кричала, друга лежала там, тому що нога болить, не встати, не поворухнутися, вона не могла. На утро после инцидента родственники нашли мужчину повешенным в хозяйственной постройке совместного домовладения. Він сказав своїй жінці, це так вже люди нам переказували, що він сказав, що він в тюрму не хоче, хоча ми не мали його не садити, нічого. Нам хоча б, щоб він поміг на ліченні дитині. Він дзвонив до чоловіка, мав сьогодні утром зустрітися з чоловіком моїм. В 6 часов ранку він мав зустрітися, а кажуть, в 5 він повісився. Сьогодні 13-літню Альону прооперували. 5-часова операція пройшла успішно. Впереді у школьниці 8 місяців реабілітації. Наріна Щеглова, Наталія Довбиш, телеканал «Репортер».